Саме так румуни зустрічають прихід весни з народними танцями та співами. На святі в кожного на одязі можна помітити червоно-білу бутоньєрку або, як кажуть тутешні, мерцішорку. Саме ця кольорова стрічка символізує кров та відродження природи. Існує навіть легенда, яку місцеві жителі пам'ятають досі. Ця історія і стала початком народного гуляння мерцішор. Першого дня місяця красуня весна побачила проросток, почала згрести сніг. Але коли зима це побачила, зима розсердилася і відправила сильний вітер з снігом. Весна нахилилася і укололася терном. І та гаряча кров упала на цвіток, та квітка ожила. І так весна перемогла зиму. Атмосферу свята тут підтримують виставкою народного румунського одягу. Носили жінки так на плечі, на місто куртки, на місто шуби. Хоч то і мали кофту, а зверху надівали, та вона була така ще вовняна, вона тепла, така удобна, і так ходили. А ці сорочки теж давно так ходили, в праздник, та біле не ходили на кожен день, а в праздничні, навіть я сама пам'ятаю, у мене така рубашка була. Та обов'язково традиційними смаколиками української та румунської кухонь. Місцеві господині до свята готують одну зі своїх улюблених страв, якою готові частувати гостей фестивалю. Це називається сиренка, зроблена з молока та сиру. Це, ну як, у нас називають корж, азмх румунський, хліб і ще кажуть мілайні, кукурудзяний. Щоб відзначити прихід весни, на масові гуляння збираються чи не всі жителі села. Для кожного воно має велике значення, бо означає ще й дружні відносини між Україною та Румунією. Обов'язково потрібний для підтримання нашої національності, щоб ми знали, що румуни. Ці традиції дуже нам подобаються і ми дуже раді, що вони підтримують румунську спільноту. І ці фестивалі радують нас, особливо ці мерцішори, дивіться, як навкруги вже цвіте, хоча ще не бачимо справжньої весни, але в душі в нас завжди весна. Кожного року фестиваль мерцішор має різну локацію. Така вже традиція, однак цього року він один із наймасштабніших. Як звичай, ми його проводили у кінці травня. Була думка більшості людей, що свято – це символ квітка свята весни, оживає природа, і провести його саме в цей період. Мерцішор – це проводять в будь-якому селі, в будь-якому місті Румунії, Молдови. І оскільки в нас компактно проживають румунська спільнота, вони теж мають право відзначити це свято. Ми, як обласна державна адміністрація, організували так, щоб приїхали всі, хто бажає, з населених пунктів, де компактно проживають румуни. На дружніх відносинах між двома країнами звернув увагу і віце-консул Румунії в селищі Солотвино Георгій Ангел. Я задоволений, що можу бути зараз із вами. Я перепрошую, що досі не розмовляю українською і не можу привітати вас двома мовами. Але я дякую всім присутнім тут та бажаю вам гарного свята. А чисельність людей, які зібралися на фестивалі, доводить ще раз, що традиції і звичаї в Закарпатті збережені. Під час урочистого відкриття місцевих учнів нагороджують за успішну участь в обласному конкурсі «Мерцішор. Свято весни». Запрошуємо Андріану Мельнікову, ученицю 10 класу. Фестиваль триває всього один день, але його вистачає, щоб зарядитись хорошим настроєм надалі. Зірковою гостею на святі є народна артистка України Лілія Сандулеса. Вона і відкривала колоритне святкування. На такий фестиваль, як мерцішор, то це обов'язково треба співати в пісні. Тим паче, це мої пісні. То я ж молдаванка по національності. І мені дуже приємно, що я маю дійсно честь. Дай Боже, щоб процвітала Закарпаття і вся Україна.